А «Укрпошта» на честь наших захисників випустила новий блок марок. Слава силам оборони і безпеки України, гвардія наступу, час повертати своє. Вони присвячені військовослужбовцям Нацполіції, Нацгвардії та Державної прикордонслужби. Чи шикуються у черги дніпряни за новим тавро, який тираж марки та скільки коштує, Вікторія Вахрушина знає. У центральному відділенні «Укрпошти» сьогодні урочисте погашення марки з красномовною назвою «Слава силам оборони і безпеки України, гвардія наступу, час повертати своє». Вона продовжує випуск «Слава ЗСУ», який був презентований у минулому 2022 році. У лютому 2023-го Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування добровольчих штурмових бригад, які, зокрема, звільнятимуть тимчасово окуповані території нашої країни. 17-та марка в серії. Серія називається «Слава Збройним силам України». Ця серія присвячена саме нашим поліціянтам, нацгвардійцям та прикордонникам, добровольцям гвардії наступу. Це не тільки звільняють нашу землю від окупантів, вони саме стоять на стражі Європи від сучасної коричневої чуми, від того лиха, яка несе в цивілізований світ Росія. Одна з перших в черзі за тавром – дніпрянка Інна. Каже, збирає марки майже все своє життя. Всю цю колекцію планує передати у спадок своєму онуку. Сьогодні, зазначає, пощастило. Черги майже не було, тому купила все за списком. Все купила – і конверти, і великі, і маленькі, і відкриточки, і марки. Відправляти не буду, внуку оставляю на пам'ять. Страшні времена. Но они пройдут, все будет хорошо, а внука будет память, что даже в такие времена и марки были, и праздники были. Автор марки і тематичного конверта «Слава силам оборони і безпеки України, гвардія наступу» – заслужений художник Олександр Охапкін. Номінал нового тавра – F. Вартість однієї марки – 23 гривні, блоку – 69 гривень, тираж – 235 тисяч екземплярів. Дніпропетровська дирекція отримала 8,5 тисяч блоків. Придбати ви можете їх сьогоднішнього дня у всіх відділеннях АТ «Укрпошти», на офіційному сайті «Укрпошти» та на маркетплейсах eBay і Amazon. Також входить в набір 3 листівки, вартість кожної 10 гривень. В «Укрпошті» обіцяють, це не остання марка, яка буде присвячена Збройним силам України. Тож філателістам рекомендують слідкувати за анонсами. Вікторія Вахрушина, Андрій Сергєєв, Open News, телеканал «Відкритий».